Слава Україні, пані та панове, наш черговий протианаліз. Сьогодні говоримо про дуже немилозвучне слово, яке прийшло у нашу мову. Звучить воно «факт-чекінг». Воно переслідує мене. Тому я вирішила поговорити саме про це слово, хоч, звісно, я врахую всі ваші побажання, про які ви пишете у коментарях. Отже, я почула це слово під час дебатів між Синюткою і Садовим у Львові у час місцевих виборів. Тоді львівські журналісти сказали, що вони провели факт-чекінг заяв, які робили ці два політики. Львівські журналісти назвали себе представниками, даруйте, я мушу зазирнути, що ж це були за журналісти, вони представили себе як медіахаб «Твоє місто». Отак ще й себе обізвали. Що таке хаб, ми вже з вами з'ясовували. Що зробили ж тоді львівські журналісти? Вони, звісно, змавпували процес аналізу дебатів, які відбувалися в Америці між Трампом і Клінтон свого часу, коли було здійснено оцей так званий факт-чекінг. Я так зрозуміла, що львівці вирішили показати свою виняткову заумність і використати англійське слово «факт-чекінг» замість нашого банального перевірка фактів. Але я, напевно, не особливо би звернула увагу на цей напівматюк від хабу львівського, якщо би ще раз під час етеру Великого Львова у мовленні зеленого міністра культури на прізвище Ткаченко я двічі не почула, знову ж таки, це слово «факт-чекінг». Цей зелений міністр розповідав про те, як, цитую, якась літня жіночка в Одесі обтяжена тим, що тепер вона змушена говорити державною мовою. Тобто мовою її великих земляків, наприклад, Юрія Липи, Івана Липи, а ще й видатного земляка, який став практично законодавцем сучасної української літературної норми Святослава Караванського. Отже, цій, за словами міністра культури Ткаченка, літній жіночці, не подобається 30 стаття мовного закону, яка передбачає обслуговування у сфері споживання державною мовою на вимогу споживача. Бо норма цього закону передбачає і спілкування іншими мовами. Але міністр культури бреше. Міністр культури маніпулює. Міністр культури вихоплює з цієї недолугої статті власне те, що створює начебто дискомфорт для якоїсь літньої жіночки з Одеси. Я, звісно, запитала його, здається, чи йому би подобалося, коли б його називали чоловічком з Києва. А якщо не запитала, то запитую зараз, публічно. Але я повертаюся все-таки до слова «факт-чекінг», панове. Отже, це слово у нашій мові породило вже навіть цілу свою родину. Нам цієї факт-чекнутої родини, я думаю, що аж задосить. Отже, що ми маємо за похідники від цього слова? Хоч, звісно, як науковець, я би могла вжити чужомовне слово «деривати». Але наголошую саме на слові «похідники». Що ми вже маємо, які утворення від факт-чекінгу? Фактук, факт-чекер. І навіть маємо вже прикладки. Факт-чек-асоціація, роботи, факт-чекери, а також функціонування цього нового англізма, бо це без сумніву новий англізм, бо є старі англізми, на зразок бізнес, на зразок, там, наприклад, бойкот
чи ще щось, ми ж з вами розглядаємо тільки нову англізми, потреба у їхньому вживанні в нашій мові нульова або навіть мінус нульова. Отже, з чим сполучаються ці слова, тобто їхня синтагма, якщо вже говорити термінами? Факт-чекінгові ресурси, факт-чекінгові медіа, факт-чекінгові організації, фейкові факт-чекери. Ось це дуже цікаво, фейкові факт-чекери. Отже, шановне панство, ви, мабуть, звернули увагу, як мені складно було вимовити це слово факт-чекінг і чи факт-чекери. Чому? Тому що це абсолютно не відповідає природі мови, коли в одному слові ми маємо збіг аж трьох глухих. Якщо би серед них була десь посередині буби, посередині дзвінкий звук, то ще би це якось можна було говорити і ковтати. Якщо ж ми маємо поряд три глухих «к», «т», «ч», то це вимовити практично неможливо. Я розумію, це вимовляють ці люди, які, напевно, можуть і каміння гризти замість гречки, чого я їм і властиво бажаю, якщо вони заводять у нашу мову такі слова, що не відповідають абсолютно нашому фонетичному ладові. Але мене цікавить, панове, інше. Мене цікавить життя цього слова в англійській мові, бо, звісно, цю мову треба вивчати, знати, з однією єдиною метою, щоб з допомогою англійської мови славити свою і показати багатство своєї мови. Щось приблизно робила Леся, коли вивчила німецьку і перекладала «Гайне» і «Гетте». Саме так, студіюючи передусім чи вивчаючи свою мову. Отже, що ми маємо в англійській мові? В англійській мові ми маємо, звісно, що запозичений латинізм, 60% лексичних одиниць в англійській мові запозичені, тобто ми маємо англійське слово «факт», що буквально означає «щось зроблене», тобто «дійсне». Якщо казати латинською мовою, це «реальне», те, що об'єктивно існує. Об'єкт – це по-нашому предмет, предметово існує, те, що є. Отже, латинське «фактум» зроблено. Рухаємося далі. Чекінг. Що означає чекінг? Я думаю, що ви вже здогадалися, що це так звана інгова форма, тобто present participle. Чек плюс інг означає чек. Забираємо інгову форму. Чек означає зупиняти, стримувати, перешкоджати, але приборкувати. Але англійська мова має величезну кількість багатозначних слів. Тому у другому значенні в англійській мові це слово означає, власне, те, про що ми з вами говоримо. Перевіряти. Дайте мені чек, правда? До цієї форми ми звикли. Перевіряти, контролювати, ревізувати. А також аж ще 6 значень в англійській мові має слово чек, які ми розглядати з вами не будемо, бо вони нічого не додають у нашій з вами ситуації з недоречним словом «факт-чекінг». Отже, йдемо далі. Ще одне джерело «факт-чек» каже, що це просто-напросто перевірка фактів. Ми вже навіть можемо натрапити на слово «чекнути». «Чекнути» – це просторічна форма. І означає воно на жаргоні «махнутих». Воно означає щось перевірити. Ну, очевидно, у головах чекнутих для свого слова місця немає. Є слово для чужинця. Це комплекси. З такими комплексами треба до психолога спочатку, а потім вже глибше, мабуть, ці комплекси лікувати. Йдемо далі, панове. Отже, буквально чекінг – це перевірка фактів, без якої професійна і чесна журналістика неможлива. Не будемо говорити про нашу журналістику. Просто згадаємо, що в світі є навіть уже так звана міжнародна факт-чекінгова компанія. І ця факт-чекінгова структура приписала навіть собі певні вимоги. Що ж це означає факт-чекінгуватися? І ось що це означає. Можливо, вас зацікавить. Такий собі кодекс факт-чекінгу. А це означає, що
Якщо ви беретеся за перевірку фактів, будемо говорити це людською мовою, а не фактчеттінгуватися, це означає неупередженість і чесність. Ви подаєте якусь новину? Отже, ви маєте бути чесні в поданні цієї новини. І ви маєте бути неупереджені. Навіть якщо людина, яка стоїть в центрі цієї новини, абсолютно вас не цікавить, або дратує, або ще викликає якісь негативні почуття. Ви маєте бути неупереджені і чесні. Далі прозорість джерел, які ви використовуєте. Ви маєте подати поклик на ці джерела, на основі яких ви робите висновок про подію, яка сталася в центрі, якої є, звісно, людина. Далі надважливе – прозорість фінансування. І ще надзвичайно важливо – відкриті і чесні виправлення, які ви разом робили, аналізуючи якусь подію. Отже, все це передбачає баланс думок і висвітлення різних сторін, і тільки тоді ви можете з певністю сказати, що ми чесно перевірили усі факти, і цю новину ми пускаємо у широкий світ. Отже, завершуючи, повертаюся до нашого чарівно-казково прекрасного зеленого міністра культури, який у своїй короткій розмові і зі мною, зокрема, під час прямого етеру Великого Львова двічі вжив слово «фактчекінг». Якщо перевірити все, що говорить цей міністр, і зробити правильно, неупереджено, то не літня жіночка з Одеси зазнає дискримінації. В Одесі чи не найбільше дискримінації зазнають саме українці, які говорять прямою мовою своєї землі. І тепер я публічно би вже хотіла звернутися до факт-чекінгового міністра культури Ткаченка. Чомусь він не згадав дикої історії, яка сталася в одній з одеських шкіл на уроці малювання, коли на запитання якоїсь учителиці, краще учительохи, учениця, звісно, відповіла державною мовою і сказала оце розкішне слово з трьох букв. Так, від чого учителиця озвіріла. Ось я вам щойно показала, що означає реальне подання фактів. Тому вміємо відділити правдиве від лукавого і не заступаємо своїх слів чужими, якщо на це нема потреби. До зустрічі в наступному проти англізмі. Не забудьте підписатися на наш старий канал, на якому ми сьогодні з вами ведемо розмову, а також підписуйтеся і на новий канал «Студія Фаріон». До зустрічі у проти англізмі.